31-ю річницю виводу військ із Афганістану відзначили цієї суботи у Запоріжжі. Близько сотні людей прийшли до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам на Алеї Слави, аби згадати події тих років, вшанувати пам'ять загиблих товаришів по службі, друзів та родичів. Саме головне на тих зустрічах, в тих бесідах з афганцями, з сім'ями тих, хто там загинув, вони всі кажуть про те, що потрібно поважати один одного, жити в злагоді, мирі, не сваритися тим більше один з одним, бо є загальні якісь людські цінності, є загальні питання, десь проблеми, які потрібно спільно вирішувати, а не один з одним сваритися. Нині у Запоріжжі мешкає близько 2000 учасників бойових дій в Афганістані. Воїни-інтернаціоналісти зустрічаються не лише на таких мітингах, а й регулярно влаштовують вечори пам'яті. Кажуть, підтримка небайдужих людей допомагає жити повноцінним життям. Для нас это очень важный день, потому что, слава Богу, что закончилась война. Надо напоминать людям, что такое бывает, и что этого надо избегать. У нас программа есть поддержки ветеранских организаций, горисполком помогает, это Буряк. Это самое. Кроме этого, предприятие наше, Мединвест помогает, это и Запоросталь, и Кокстахим, и огнеупорные заводы, помогают нашей организации.